Привіт, друзі! З вами Чубаклець. Це наш 11-й урок, курс «Англійська для початківців». Отримав декілька листів від вас, затримався з відео по мовних курсах через роботу. От, приношу свої вибачення, що давно не знімав. Дуже дякую, що пишете, дуже дякую, що цікавитесь. От, буду намагатися робити відео кожен тиждень. От, ну давайте вчити нові слова. Готель – hotel, кімната – room, ліжко – bed, туалет – toilet, дуже маленький – very small, дуже хороший – very good, нехороший – not good, і недалеко – not far. Працюємо з діалогом. Вже добре знайома нам Лена Булк розповідає своїй сестрі про готель. How is the hotel? Як готель? The hotel is not far from the center, but it's not good either. Готель недалеко від центру, але він і не хороший до того ж. What's wrong with it? Що з ним не так? Where shall I start? The room is very small. З чого б мені почати? Кімната дуже маленька. The bed is not comfortable. Ліжко незручне. The toilet is not clean. Туалет нечистий. And the gentleman at the reception is not friendly. І пан на ресепшені не дружній. What a shame. What a shame. Соромисько. But the breakfast is very good. Але сніданок дуже хороший. От такий от діалог, друзі. Працюємо з реченнями. The coffee is not good. Кофі не хороший. He's not friendly. Він не дружній. The house is not far away. Будинок неподалік. The car is not new. Машина не нова. І ще декілька речень. The city is called Bonn. Місто зветься Bonn. Тут, що я хотів сказати, тут використовується пасивний залог в англійській мові. По граматиці я зроблю окремий міні-курс, в якому спробую в декількох, можливо, п'яти чи в шести уроках викласти основну граматику, саму основу, яка найрозповсюдженіша, тобто, щоб у вас була граматична також база. От, ну, але зараз це ми не будемо забігати наперед, це просто я сказав, що тут використовується пасивний залог, але речення проводиться як The city is called Bonn, місто зветься Bonn. The gentleman is friendly, пан дружній. The hotel is good, готель хороший. The coffee is good, кофі хороший. І the room is small. Кімната маленька, the road is far away, дорога далеко. Отже, друзі, на цьому наш 11-й урок добігає кінця. Дуже дякую, що дивитесь. От, як завжди, я раджу працювати, опрацьовувати нові слова, речення, фрази самостійно. Обов'язково я раджу працювати з Google Translator, бо це, як на мене, дуже корисний ресурс, який наразі абсолютно безкоштовний, от, який дуже спрощує життя і пришвидшує вивчення іноземної мови. Тому користуйтесь, от, і закріплюйте знання, вчіться. От, дуже дякую, що дивитесь, ну і до наступного відео.